Комунікація з Національним банком була і є, абсолютно. Тобто ми в межах, скажімо, нашої офіційної співпраці проводимо наради, збираємося, комунікуємо, дискутуємо, приймаємо певні економічні або фінансові рішення. Зокрема, на рівні Міністерства фінансів відбувається постійний діалог між і міністром, заступниками, головою, членами правління Національного банку. Це практично щоденна робота, вона була, є і триває. Чи є робота в нас? Так, двічі-тричі на тиждень ми проводимо спільні зустрічі або наради з головою Національного банку. І це було як з попереднім головою, так і з нинішнім головою НБУ. Абсолютно робочий процес. Тут немає жодних секретів, інтриг, якихось таких, що там, ну, я не знаю навіть, як це назвати, що з кимось була розмова, з кимось нема. Ми знаходимося на державних посадах, тут неможливо не комунікувати. Тому комунікація є, розуміння є, відповідальність перед Україною кожного з посадових осіб, ну, вона передбачена і законом, і кожен розуміє рівень такої відповідальності на своїй посаді. На сьогоднішній день комунікація відкрита, конструктивна. Я сподіваюся, вона дає свої результати. І, між іншим, ви ж бачите, як планомірно і впевнено, наприклад, там знижувалася облікова ставка НБУ. Це була, ну, робота Національного банку, але в цей процес були залучені і керівники-спеціалісти, і Мінфіну, і Мінекономіки. Тобто це дійсно спільна робота. Я абсолютно переконаний в тому, що робота конструктивна Національного банку, уряду, економічного і фінансового блоку міністерств буде продовжена конструктивно. У нас є хороші амбітні цілі. Ми працюємо спільно над тим, щоб запровадити нові економічні, фінансові механізми і моделі для зниження вартості кредитного ресурсу, для доступності такого кредитного ресурсу і для бізнесу, і для приватних споживачів. У нас є ціль знижувати і в подальшому ставку по іпотеці, і спростити іпотечне кредитування, вимоги до іпотечного кредитування.